Чудова історія, улюблена історія про народження. Різдво, слухайте, так багато гудиться про це слово, так багато чуємо. Але що воно нам дає? Найкраще ми зрозуміємо його тоді, коли його перекладемо. Треба із давньоєврейської, і давньогрецької, із усіх мов перекласти, і воно означає буквально воплочення. Тобто Бог взяв на себе плоть людини. Правдивий Бог став правдивою людиною. А ви скажете, слухайте, а що це мені дає? Що мені голову морочити з цим воплоченням? Ні, не морочимо. Не морочимо, бо відбувається щось неймовірне. Відбувається щось, що раніше ніяк не могло бути звершене. А саме, дві речі. Перше, якось один проповідник, я чув, розповідав історію, що мав акваріум із рибками. Дуже їх любив. Дуже їх любив і постійно тішився, доглядав за ними. Але каже, що в нього дуже швидко виникла з ними проблема серйозна. Як ці риби, як їх навчити, як їм розповісти, що я їх люблю? Він каже, коли я їх навіть годував трошки, вони лякалися, там розбігалися. Коли я їм чистив якісь елементи з акваріума, то це для них було просто як буря. Коли я їм воду міняв, то це апокаліпсис буквально довершений. Він каже, серйозно, в мене виникло питання, як би мені навчити на цих рибок, як би їм дати зрозуміти, що я їх люблю, що я не хочу їх знищити? І він каже, до нього дійшло, він довго думав, пробував різні схеми, до нього дійшло. Єдиний справедливий, єдиний дійсний, єдиний ефективний спосіб, як зробити так, аби відкрити їм, що він їх любить, це сказати їм це на їхній мові. Буквально стати однією з цих рибок. Уявляєте? То це диво зробив Господь. Це диво сталося в Віфлеємі трошки більше, ніж 2000 років тому. Бог, котрого слово просто руйнує гори, котрого слово ламає кедри, котрого слово просто нищить усе, палить, як йому було з нами говорити? Він вирішив, власне, аби нас не нищити, аби нас не руйнувати, не ламати. Він вирішив зробити просто найгеніальніше рішення. Він став одним із нас. 100% людина, 100% Бог. Ісус. Мало того, Він у своєму багатстві може собі дозволити все. І Він собі дозволив бути півметровим, важити біля 3 кілограмів, бути повністю залежним від своїх батьків. Чого? Бо любить. Бо так полюбив світ, що видав себе за нас. Так полюбив світ, що вирішив народитися. І то не просто десь там у палаці, десь там у Римі, у Цезаря. Бо я сумніваюся, що хтось із нас мав би до нього доступ. А вирішив це зробити у найпростіших умовах. Вирішив, щоб його ліжко стали ясла, сіно. Слухайте, коли ви останній раз у хліві були? Коли ви останній раз посиділи в хліві, бодай годинку-дві? Спробуйте. Він там народився. Чого? Бо знову ж таки, бо любить. Друга річ, яка для нас важлива, зрозуміти, оце є те, що Він потребує, Він хоче. Ісус хоче, щоб ми до Нього приходили просто так. Бо ми, коли до Нього приходимо, то ми одразу починаємо собі щось заробляти, починаємо собі щось відпрацьовувати, відробляти. А Він каже, не треба. Є така гарна легенда, коли приходять усі до Нього, до Марії, до Йосифа, і приходять з подарунками, пастухи різні, хтось сиру приніс, хтось там шкіру овечу, аби прикрити дитину додатково, хтось царів принести свої дарунки. А прийшов один пастушок, бо він був настільки бідний, що просто нічого не мав. Нічого не мав, з порожніми руками. І Марія тримає Ісуса, і треба ці подарунки приймати, і вона не знає, де його покласти. І дивиться, хлопчина стоїть з порожніми руками. І вона йому шуп, Ісуса в руки. І ми бачимо, що той, котрий справді прийшов з нічим, отримав усе. Мав можливість на своїх руках тримати Бога. Так, просто легенда, але для нас це добра картинка, яка показує, що ось чого потребує від тебе Господь на Різдво. Він потребує тебе. Не твоїх заслуг, не твоїх якихось досягнень, не твого імені, положення.
Він потребує тебе. І ми бачимо, це все відкривається у Різдві, це все відкривається у воплоченні, коли Всемогутній Бог стає дитиною для того, аби стати одним із нас, для того, аби ніхто не міг його звинуватити, бо ти, Боже, не знаєш, як це. Він каже, я знаю, я пройшов усе від нуля до 30 років, а потім ще до 33, я пройшов це. Мене зуби боліли, я пройшов болячки дитячі, я не давав Марії спати, і то не одну ніч. Я це пройшов. Тому, якщо будеш поруч мене, я тобі допоможу це пройти. І як Бог, і як людина. Мало того, якщо будеш зі мною страждати, він каже, то разом зі мною воскреснеш, разом зі мною прославишся. Тобто це щось неймовірне. Коли ти віриш у нього, коли ти його тримаєшся, коли це Різдво відкриває тобі не просто гарну можливість поколядувати, потанцювати, потішитися, а відкриває тобі саму особу цього Ісуса, то ти отримуєш нагоду стати таким, як Він. Разом з Ним воскреснути, разом з Ним бути сином, стати дочкою на правах сина і на правах дочки, бо кожен, хто вірує в Нього, тому дано право дітьми Божими зватися. Тому товариство – це Різдво, ця нова надія, це нове сподівання відкриває нам просто можливість дихати на повні груди, розправити крила, тішитися, ділитися надією, і ми не маємо права мовчати і не радіти. Ми не маємо права про це не говорити. Що ти не знаєш колядку, то навчися. Ти маєш знати Сходу 47 колядок, бо про це всі мають знати. Що Бог із любові до нас вирішив стати одним із нас, аби нам відкрити, як сильно нас любить. І Він це докаже. Аж до смерті. То до смерті хресної. Навіть коли буде помирати, то Він скаже, Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Бо вони любов, щось дивне з нею пробують зробити. Тому, товариство, уходьмо у таємницю Різдва. Пам'ятаємо, що Він народився, і нехай ця новина дає нам правдиву надію на те, що нас чекає. Уже. Щоб уже ми мали радість, і щоб наша радість була повна. Христос рождається. Люди ще не чекали на царів царя. Мури будували все ці навпання. Люди ще не знали, що мале дитя. Мури поруйнує, щоб збудувати життя. Ну що ж, ми всі так чи інакше шукаємо спосіб, як піднестися, як вийти на інший рівень. Яким чином би зробити так, аби ми ставали бодай трошки краще. То для того, аби занадто не ламати голову, спробуємо з вами побалакати про деякі нюанси, які нам показує Писання, про деякі нюанси, які нам показує Слово, щоби, надіюся, якось стати на сходинку вище, щоби щось трошки більше зрозуміти. То ми приготували для вас такий цікавий проєкт з гуртом «Канна» і надіємося, що він для вас буде великим благословенням. Погнали! Чи піднеслися?